Обережно, граната. Розпочинається евакуація поранених. Одягнули бронежилети, взяли до рук зброю та демонструють, як виконують бойові завдання українські військовослужбовці. З нагоди відзначення Дня захисника на базі Мукачівського професійного училища номер 3 відбулися показові навчання у співпраці з Центром підготовки населення до національного спротиву. Ми всі прекрасно розуміємо, що ми живемо в країні, де є фактично воєнний стан, так, і знання для молодого покоління таких от елементів саме по захисту, це є надважливо, бо добре, що ми живемо в такому безпековому регіоні, але це для всестороннього розвитку дуже важливо. З учнями працювали на декількох локаціях. Пан Максим – діючий військовослужбовець. Навчає, як надавати першу домедичну допомогу та працювати у стресових умовах. Будемо вчити дітей, як, в принципі, надати людям домедичну допомогу. Мінімальними засобами, в принципі, те, що мало би бути в ідеалі в кожного в домашній аптечці або автомобільній. Засоби для того, щоб людину, яка отримала там поранення якесь, ушкодження, що завгодно, навіть в побутових умовах, дочекатися, поки дійде швидка, і вже професійні медики нададуть далі медичну допомогу. Це такі заходи, які має знати кожен цивільний, військовий, в ідеалі навіть діти, тому що навіть в побутових умовах часом стаються нещасні випадки, які може загрожувати нашому здоров'ю та життю. На наступній локації чимало спорядження – компас, бінокль, оптичний приціл. Все це хлопці використовують для орієнтування на місцевості. Як правильно та, головне, ефективно застосовувати це на практиці, присутніх вчить Роман Тарабій. Я особливо розказую про навички топографії. Насправді, це ми трошки нехтували військовою наукою, вона дуже точна, дуже математична і дуже цікава. Родзинкою даного заходу також буде показовий виступ, у якому ми покажемо приблизну дію військового підрозділу там в бойових умовах. Тобто тут дуже важлива злагодженість, розуміння один одного і координація. Чи не найбільша черга біля операторів дронів? Фахівці вчили учнів керувати безпілотниками на спеціальному симуляторі. Цікавляться того, що тема актуальна. Це зараз один із якби геймчейнджерів нашої війни, і кожен із всіх елементів, що зараз на столі, він актуальний і навчанні, і оце от безпосередньо бойових діях. Особливо цікавлять, я так розумію, що це технічний вуз і їх технічна частина, як з'єднуються, які антени є, як випромінювання відбувається, на якій відстані відлітають, які акумулятори використовують. Суто технічні, ну і захоплююче видовище, тому що в окулярах ти знаходишся безпосередньо там на висоті, де ця камера знаходиться. І це видовище захоплює, і було їм цікаво. Також хлопці та дівчата мали можливість відчути себе справжніми бійцями. Одягнули амуніцію та кажуть, що наші захисники – справжні кіборги. Це складно, тут ще даже легка обмундірування, а в бойових діях це дуже складно, бігати, це все носити на собі, це ще не все. Тут ще нема більш різних набоїв, аптечки. Це інтересно, це бойове оружие. Учасники заходу вкотре висловили вдячність нашим захисникам за їх невтомну працю та роботу заради перемоги.